Вітаю всіх знову. Зараз трошки вже пізно у вас. Так. А мені треба по ділам, скажімо так, домашнім кудись під'їхати. Ну що, друзі? Не дочекалися ми січня. Я, чесно кажучи, не сподівався, що ми дочекаємося повністю. Но січня ми не дочекалися для того, щоб всі побачили програму. Зараз інтересний тім, відомий блогер, людина, яка висвітлювала події комісії, яка робила слухання нещодавно. Хто слідкує, той знає, про що я кажу. Він запустив відео звернення однієї людини з Одеси, російськомовної людини. Він запустив відео звернення до другого. Зараз я звідсіля вийду. Попросив у жінки машину, щоб їздити, дещо треба подивитися. Треба меблеву одну штучку до розпочатку роботи університету Конгресу, як це називає. А може треба назвати Ташбаївський університет. Чомусь люди в Америці не бояться і не соромляться назвати це своїм ім'ям. Наприклад, такий університет онлайн є містер Прагер. Зробив Прагер Ю. І це дуже вбивають людям стереотипи. Так от, так я бачу, що буду змушений, може, десь зупинитися. Бо зв'язок трошки плаває. Тоді давайте я зараз знайду тиху вуличку. Стану на ній, щоб було все відкрито. І з вами трошки поспілкуюся. Інтересна тім, тобто Сергій Атімов зараз запустив звернення людини з Одеси, російськомовної людини, яка дає запитання, запитує питання і звертається, як я розумію, до Другого національного українського конгресу. Другий національний український конгрес, зрозуміло, що ще не скликано. Планується скликання його на лютий місяць. У січні місяці я планував оголосити політичну програму, яку я пропоную. Розглянути учасникам вже Другого національного українського конгресу і затвердити її. Ця людина, я не знаю, як його звуть, він з Одеси, він сказав, що він працює реабілітаційний масаж чи щось таке, я не знаю. Ну, людина своїми руками, своїм працею заробляє собі на життя, є незалежною. І однозначно розумний. Я знав, що розумні люди так чи інакше прийдуть до того ж самого алгоритму. І цей алгоритм він озвучив, якби викриваючи мої плани. Да? І він питає, чому цей алгоритм Іван Бубенчик ніколи не озвучив. Тому що Іван Бубенчик його ніколи не знав. Івану Бубенчику ідеї якісь, або програма, ще ніхто йому не давав. Розумієте? Тому він їх не озвучував. Йому не було, що озвучувати. Зараз вони там щось будуть складати, щось писати, якісь чергові віче. Ну, це ви самі розумієте, що все це, якби, намагання людей, які є любителями змагатися там з мастерами спорту або олімпійцями, розумієте? Це просто, ну, буде смішно виглядати. Так от,
чому алгоритм дій? Програму я зараз не буду ще повністю всю розказувати, але я зараз скажу, в чому вся суть. Програма складалася би з трьох частин. Перша частина – це загальний огляд ситуації в Україні, який, ну скажімо так, і всі все знають, але це треба розписати не дуже детально, але вказати на головні моменти, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб українське суспільство і міжнародне суспільство, прочитавши ці пункти, погодилося з ними або ні. Це перше. Друга частина політичної програми були б саме ті пункти, в яких треба змінити закон, організацію якусь державну, порядок, там, відкриття компанії, закриття компанії, да, як повинні кошти розподілятися. Все це було в другій частині, і в третій частині програми було б алгоритм, яким чином це можна зробити. Я знав, що розумні люди дійдуть самостійно, самотужки до цього алгоритму. І тепер, я думаю, що коли я зараз це озвучу, багато людей зрозуміє, чому до кандидата в президенти України, ким би він не був, яке б не було в нього прізвище, або з якого б соціального або політичного середовища не була б ця людина, чому до нього такі високі, високі етичні планка і вимоги. Добре, друзі, я вам розказую, в чому є алгоритм. Алгоритм був в тому, щоб зробити кардинальні зміни в країні. Без крові і легально. Ці кардинальні зміни можна зробити лише зміною українського законодавства. І, до речі, насамперед, головного закону України. Головний закон України може змінити хто? Джерело влади. Джерелом влади є український народ. І єдиний інструмент, який є в цього народу, це є референдум. І я вам поясню, звідки це все йде. В далекому 15-му році, коли наївний американець Рустам Ташбаєв приїхав і зустрічався з багатьма людьми, в Україні, він зустрічався також з активістами Майдану. З ними він аналізував помилки майданного активу, який фактично віддав владу тим, хто стояв за номером 2 в черзі до корита. Я думаю, з цим всі тепер погоджуються. В 2015 році багато людей цього не бачило, не розуміло. Війна відволікала, надія була, кредит довіри до Порошенка, там до інших залишався. Но в 2015 році я вже це бачив, мені було легше. Бо я з суспільства тверезих, неотруєних людей. І я дихаю воздухом свободи, і тому мені легше. Я нікого не звинувачую в цьому. Однією з особ, з якими я зустрічався, була Богдана Бабіч. Богдана Бабіч була одним з активістів Майдану, які входили в штаб, як я розумію, Майдану. І вона мені розказувала, як підписували бумаги і віддавали владу цим людям. Комусь пообіцяли посади, комусь пообіцяли ще щось, розумієте? І люди на це повелися. Людям, вона мені розказувала, як людям, простим людям, які були в штабі активістів Майдану, розказували. Дайте я трошки сховаю телефон, бо ще перегріється і може перерватися етер. От. Як їм розказували, як вони не впораються, бо в них нема досвіду, вони не знають, що робити на політичній арені міжнародній, а тут всі дипломати, всі вивчені, вони там плавають, вони сям плавають, розумієте? Оце їм баки цим забили, і люди віддали владу. Богдана Бабіч, коли ми з нею розмовляли далі, це було, здається, в КФСі десь біля Бесарабки. Я точно не пам'ятаю, у вас є таке КФСі, КФСе, як воно у вас називається, американський такий швидкого цього фуду ресторанчик. Ну, там він такий більш, якби, більш такий гарно виглядає, ніж навіть в Америці. От. Ми з нею там спілкувалися, і вона мені сказала про ідею референдуму. Вона мені сказала про інструмент, як можна це змінити. Взагалі, що змінити в цій країні. Бо в законах
які продажна Верховна Рада всіх скликань, вони всі одразу лягли під когось, продались і за конверти, за кеш, за готівку, там, за якісь преференції, продавали як повії свої голоси. І тому вони цією діяльністю, приймаючи так багато законів, ви просто проаналізуйте, скільки законів вони за місяць там наприймали, да? Ну, середньостатистичний. Оцім цим купою цих заплутаних і важких до виконання законів, які в сторону олігархів працюють, а не в сторону простих людей, вони створили цю ситуацію. І ці авгієві конюшні треба розгрісти. І Богдана мені підказала один з варіантів. І я настільки ніякого себе відчував, що я навіть її спитав: Богдана, чи можу я цю ідею видавати, ну не як за свою, ну нести далі, бо якби це твоя ідея, від тебе її тільки що почув. Вона сказала, таку ідею не можна приватизувати. Таку ідею, вона не може належати одній людині або там окремій партії. Ця ідея повинна бути загальнонаціональна. І вона мені сказала, я не маю ніяких проблем. Богдана Бабіч, якщо ти побачиш цей етер, ти згадаєш цю зустріч і ти підтвердиш мої слова, я думаю. От. Далі я почав шукати сили, які можуть це зробити. Єдиними силами, націоналістичними, патріотичними, дисциплінованими і організованими, який я, як, скажімо так, західний аналітик, тоді бачив в Україні, був правий сектор. Повторюю, це була рання, дуже рання весна 15-го року. Я зустрівся з Андрієм Тарасенко, це була вже наша, здається, друга зустріч. І під час цієї зустрічі, з усією повагою, уважно одне одного слухаючи, ми це питання обговорили. І я йому сказав, треба скликати референдум, бо інакше інших важелів, окрім там якогось збройного повстання або перевороту військового, або ще чогось, нема, що в цій країні зробити. Андрій дуже уважно, якби, мене вислухав. Це була розмова така досить, якби, глибока. І через деякий час, і нагадую, знову, це весна 2015 року, через деякий час Дмитро Ярош, ви пам'ятаєте, вийшли вони на Майдан, стали вони біля сцели, зібрали 2000 з лав правого сектору, плюс ще якісь люди підтягнулись. І ви пам'ятаєте, що Дмитро Ярош сказав. Дмитро Ярош сказав, що ми збираємо зараз сили, да, щось там організовуємо, я не пам'ятаю, можете знайти, піти назад, якби, в часі, повернутися в Фейсбук, в Ютуб, знайти цю промову Яроша. І він сказав, ми будемо ініціювати, збирати підписи, бо по закону там, здається, їх 250 тисяч треба, чи 2 мільйони, чи 3 мільйони, я точно не пам'ятаю, всеукраїнський референдум. Потім ця ідея, як була оголошена, так вона і заглохла, бо буквально через деякий там час Дмитро Ярош відокремив частину правосеків, назвав це державною ініціативою Яроша і ударною цією армією, УДА, чи як там. І він відокремився, керівництво провід правого сектора звинуватило його в тому, що він відійшов від заявлених революційних цінностей. Не буду аналізувати, що там відбувалося далі, але ви пам'ятаєте, що закінчилось це нічим. Ніякого ініціації референдуму не було. Я цю ідею не облишив. І ця ідея в мене залишилася. Ну ви розумієте, що відбувалося. Не було сили. Не було сили. І історія з правим сектором це доказала. Не було сили, яка буде це ініціювати. Такої сили не було. Коли американець навколо себе роззирається і бачить, що нема того, що треба, що він починає робити? Як ви думаєте? Він починає це створювати. Саме це я почав створювати. І алгоритм змін в країні полягає саме в цьому. І це буде написано в програмі. І я сьогодні був вражений, що ця людина з Одеси, цей російськомовний, ну як, терапіст, чи масажист, чи ким він працює, що він своїм розумом до цього дійшов. До того ж самого алгоритму.
Нам повинен народний президент, людина, яка не є ставленником олігархів, не має з ними абсолютно ніяких зв'язків. Саме тому ми шукали людину серед людей простих, героїв Майдану, героїв війни, які справою доказали свій героїзм. Ця людина при отриманні президентських повноважень, після того, як вона стане де юре президентом України і поклянеться на цій книжці бути слугою народу, перше, що він повинен зробити, це скликати всенародний референдум. Він має право на скликання. Він має конституційне право це зробити. До того, як будь-які процеси виборів Верховну Раду розпочнуться. Ніяких Верховних Рад бути не потрібно в той формі, за тими законами і за тими засобами, яких вони існують сьогодні. Саме в цьому і полягає алгоритм. І саме тому наш рух, мої думки і навіть розбудова закордонних частин та Української національної армії на теренах України було призупинено заради цього пріоритету. Ця людина, яка стане президентом, повинна стати президентом, і для цього УНА повинна допомогти, і всі небайдужі на виборчих ділянках. Згадайте Грузію, як зараз пропав світло в одному із виборчих ділянок. Що люди зробили? Вони поклали на цю коробочку, в яку можна вкинути бюлетні, руки, закрили цю щілину і включили свої мобільні телефони. І підсвічували це до того моменту, поки світло знову не з'явилося. Ну, в Грузії не треба робити УНА чи якусь грузинську армію для цього. В них вистачає на це свідомості. В Україні, на жаль, людей треба цьому навчити, проінструктувати і організувати. І цей народний президент, який повинен прийти до влади, він повинен одразу ініціювати всенародний референдум. Він має на це конституційне право. І перше питання в цьому референдумі, а їх повинно бути там приблизно з десяток, перше питання повинно бути про зміни в Конституції України у вигляді того, що нема чого парламентарям засідати там 5 років, створювати корупційні оборудки і дербанити країну, її багатства та обманювати населення. Перше, що він повинен виставити на референдум, це те, щоб зробити парламент за зразком американського, де представники від народу там знаходяться не більше 2 років. Їх вибирають на 2 роки. При цьому через рік, про що я неодноразово в своїх етерах заявляв, повинен бути автоматичний громадський публічний аудит діяльності. Якщо через рік з'ясовується, що те, що людина обіцяла в своїх предвиборчих програмах, вона не виконує, вона не з'являється, вона не голосує, то така людина достроково, через рік, це максимум, що він там рік тільки потусується, відзивається. І якщо його відізвано, він втрачає право балотуватися або взагалі займатися будь-якою політичною діяльністю довічно. А через 2 роки, якщо людина пройшла громадський аудит, знову перевибори. Це зовсім інші відносини тоді будуть між народом і його слугами. І саме це питання повинно бути одразу в референдумі. Не просто питання, а пропозиція народу України проголосувати за те, що президент України оголосив перехідний період строком на 6 місяців і за ці 6 місяців видав своїми указами нові закони. Закони, які змінюють порядок вибору людей. Закони, які роблять парламент двопалатним, щоб зменшити можливості корупції. Закони, які дозволяють людям мати вогнепальну зброю для самозахисту. Бо з пістолетом в атаку не йдуть. Но з пістолетом себе можна захистити. Хто цього не розуміє? Податкові закони, антимонопольні та антитрастові закони, закони захисту праці, закони соціального захисту,
закони, дозволяючи людям мати накопичуючі фонди для пенсії. Є закони, які необхідно прийняти. Якщо залишити цю Верховну Раду, так звану, цю, неправильно хтось називає, що ми оголосили її злочинною. Прочитайте уважно документи. Ми оголосили її корумпованою та дисфункційною. Будь ласка, слово в слово, знайомтеся з матеріалами Конгресу. І я сказав ще тоді, зараз всі з цього сміються. Потім вони почнуть звертати на це увагу. А потім вони почнуть це поважати. Ми тоді в Празі заклали юридичну основу на весь світ. Всьому світовому суспільству ми це продемонстрували. Президент повинен за перші 6 місяців свого правління видати закони, які не можна давати на розгляд цій так званій Верховній Раді. Вони замусолять, вони саботують, вони все це похерять, як то кажуть, народним язиком, народною мовою. Це робити не можна. Саме тому нам повинен бути президент, який здатний на жесть, як я виразився. Який непохитний, який не буде турбуватися про там добробут своєї сім'ї, на першому місці в нього буде, а не це. Який не буде підтягувати своїх друзів. Він повинен бути зосереджений на те, щоб взяти цей хрест і вийти на цю Голгофу. За півроку ми повинні зробити такої, називайте як хочете, диктаторського режиму президента. Але він обмежений лише півроками. Через півроку ми знову повертаємося до парламентсько-президентської форми правління. Але на цей момент вже все підготовлено. Ти хочеш бути депутатом? Зміна виборчого законодавства, ніяких таємних списків. Біометричні праця в залі. 5 серверів, 3 в Україні, 2 за кордоном, 1 в Штатах, 1 в Канаді. І тільки ти пропустив 15% засідань, комп'ютер тебе вибиває. Тебе просто комп'ютер не людина, не кум, не сват і не брат, не батько, не син, а комп'ютер забирає в тебе мандат. Ти вже по відбитку своєї долоні не можеш увійти в зал, приймати участь в будь-яких політичних процесах. І не треба навіть ніякого громадського аудиту. За того, що ти ледащо, за того, що ти на роботу не ходиш, тебе звільнено українським народом. Тому що народний президент у вигляді закону підписав указ, де написано, що буде біометричний облік, біометричне голосування. Кнопкодавство не може існувати як явище. Тільки відбитком свого пальця. 2 роки максимум, що ти там знаходишся. Ти робиш свою роботу вправно, люди знову за тебе проголосують. Вони тебе перезберуть. І тут гречка чи ще щось, воно не буде мати такої ролі. Тому що, коли президент оголосить, що податки є максимум 20%, максимум, це в самих дорогих районах, як Одеса або Київ. З прибутку, а не якісь там виведення коштів, якийсь там накрутили, сям накрутили. 20% з прибутку, це максимум, що фізична або юридична особа буде сплачувати. Митниця скасовується, митниця лише дивиться за тим, щоб не вбивали нашу виробника. Але для цього ще зарано. Коли наші ціни стануть набагато дорожчими, ніж закордонні. Ви уявляєте собі цей уровень економічного розвитку? Коли у нас зроблено нашими, українськими, ну не те фальш, що цей Запорожець, що там щось переоцінено, занадто дорого коштує, а справді собівартість і все, що повинно бути забито в фінальну ціну, стане дорожче, тільки тоді нам треба буде повернутися до митних питань, щоб дешевою польською продукцією або німецькою продукцією дешевою, да? Смішно, да, слухати це, але до цього дійде, захистити вже власних робочих.
Тоді вводяться квоти, тарифи, ліміти. Саме те, що зараз робить адміністрація Трампа, захищаючи, наприклад, металургійну промисловість Америки. Бо не можемо ми залежати тільки від Росії або Китаю тут. Бо може бути війна. А як воювати, коли в тебе знищена металургова промисловість? Зрозуміло? От тільки тоді ми повернемося до питань митниці. А зараз митниця повинна бути скасована. І люди не повинні платити в три дорога за машини Євроавтосили. Я до вас звертаюсь. Повне скасування розмитнення автомобілів. Так, обмеження. До якого року? Може 10 років, а може і 15. Чому 15 років не підійде? 15 років теж підійде. Але кожний замість розмитнення буде собою вести catalytic converter, так званий, да? Пам'ятаєте, ви автомобілісти, знаєте, що це таке? Це те, що стоїть до глушителя. Каталітик, який робить вихлопні гази не такими шкідливими. Так, бо ми застосуємо систему щорічних перевірок, без котрого в тебе ти просто не можеш мати реєстрацію, не маєш права машину вигнати навіть на дорогу. Тебе перший поліцейський зупинить і забере машину на штрафплощадку. І це буде дуже дорого. Ми зробимо цю систему інспекцій, перевірок. Коли в тебе через рік закінчується наклеєчка. Бачили наклеєчки на німецьких машинах, європейських, американських? Кожен є наклеєчка, коли закінчується його перевірка. І через рік треба робити нову перевірку на шкідливість вихлопних газів. От і все. Все це робиться. Але це не робиться податком, злочинним податком у вигляді розмитнення машин. І всі ці гроші потім йдуть в офшори якісь. Бо на шляхи. Може я ідіот, може ви мені підкажете. Оно шляхи я вам показую. Ось я по яким шляхам їжджу. Ви бачили, не похитнеться машина. А в Україні з цих розмитнень на шляхи я щось не впевнений, що взагалі щось йде. Тому це алгоритм дії. Якщо ми знайдемо кандидатуру, згуртуємося навколо неї, запровадимо до неї високі вимоги, і він погодиться їх виконувати, і ця людина стане президентом, це те, що президент повинен бути зробити. Хтось буде казати, це незаконно. Хтось буде казати, це там не відповідає якимсь ще чомусь. Але я впевнений в тому, що саме такий алгоритм прагне український народ. І людина, яка стане президентом, це перше, що вона повинна зробити. Оголосити про перехідний період, розпустити Верховну Раду в будь-якій вона там формі, не збирати її, тому що ця Верховна Рада продана і запродана олігархам, саботує будь-який конструктивний процес і зробити те, про що я кажу. Запропонувати українському народу на референдумі конкретні закони, які повинні бути, називайте як хочете, в диктаторському режимі прийняті. Для цього нам треба, щоб не було на це впливу олігархів. Ну якщо президентом є сам з олігархів, один з олігархів, то вибачте мене, як цей вплив можна кудись забрати? Цим президентом повинна бути людина кристально чиста, яка не має ніяких і ніколи не мала ніяких зв'язків, пов'язаних з олігархатом та їх замовленнями. А Верховну Раду треба нейтралізувати саме цим засобом, який я тільки що розказав. Президент новий, народний, повинен ініціювати референдум, і народ повинен сказати: так, ми не хочемо мати такий парламент. Ми змінюємо Конституцію країни, бо ми є джерелом влади, і тільки ми маємо на це право. Ми змінюємо, бо там прописана п'ятирічна корупція плюс безкарність. Там прописана безкарність. Там прописана клятва депутата і нічого, ані слова, ані букви про те, що йому буде, якщо він цю клятву порушить. Такі справи, друзі. А деталі, як то кажуть, як там Мюллер Штірліцу казав, да? Деталі самі допрацюєте. Я думаю, що ми деталі допрацюємо. Но це є алгоритм безкровної, юридично правильної,
можливої перемоги здорового глузду над цим безчинством, яке ніколи воно не закінчиться. Якщо так не зробити, воно ніколи не закінчиться. Вони ніколи цього не закінчують. Їм мало, мало, мало. Їм треба більше, більше, більше. Такий алгоритм. Ця розумна людина з Одеси озвучила практично саме це. Дійшла своїм розумом і дуже мене вразила. Я пропоную цій людині, на жаль, я не знаю, здається, Володимир чи Олександр, але я не впевнений в ім'ї, написати мені, долучитися до роботи, бажано приймати участь у другому національному українському конгресі. І всі разом це можна зробити. Повторюю, хто це не розуміє, мені нічого не треба. Мені машину розмитювати не треба. Мені контролювати, як будують шляхи, не треба. У мене все є. А чого в мене немає, я можу взяти в кредит, як трак або цю машину. І просто працювати і виплачувати. І фінансова система працює. І податки працюють. І все працює, як треба. Но я знаю, як повинен виглядати кінцевий продукт для споживача, яким є українська нація. Я знаю, як воно повинно виглядати. Не просто мрії. Я знаю, як воно повинно виглядати, і я знаю, як цього добитися. Саме тому я пропоную те, що пропоную. Я не пропоную з кимось мірятися, в кого культ, в кого фюрерство, кому ще якісь комплекси. У людей просто якісь комплекси. Я це не пропоную. Я пропоную або погоджуватися з тим, що я пропоную і що я розказую, або ні. Якщо ви не погоджуєтеся, будь ласка, будьте чемними, шляхетними людьми. Ідіть і займайтеся якоюсь іншою діяльністю, якою ви вважаєте корисною. Я буду займатися саме цим. Я впевнений в тому, що знайдеться дуже багато людей, які повністю розділяють ці думки. Тому, я думаю, багато з вас тепер більше розуміє, чому була моя така реакція на те, що сталося в наших лавах. І мені дуже шкода і часу, і зусиль. Но не можна ставити на карту, яка з якою програю ще більше грошей. В покері, яким я професійно займався, є таке поняття. Вчасно відкинути свої карти. Сказати, так, все, я загубив ці 100 доларів, 150 доларів, але я не втрачу зараз 1500 або 10 тисяч, коли ми дійдемо до кінця. Тому що з цими картами виграти неможливо. Неможливо. Можна намагатися блефувати, можна там, ну, якщо у людини сильна карта, у нашого супротивника, він ніколи не повірить нашому блефуванню і покладе гроші для того, щоб подивитися, що ж у нас там насправді є. І він, коли це побачить, він тільки буде радіти. Ми не можемо блефувати проти олігархів. Ми повинні їх перемогти. Тому вибачте, кому не сподобалось, хто вважає зрадою, хто вважає там ще чимось. Не буде 7 і 2 різних мастей репрезентувати, начебто, в мене фулхаус. Не зможу я це зробити, якщо нема 2 сімерок і ще 1 2 на борду. Розумієте? От і все. Все дуже просто. Я дуже прошу людей не відволікатися на метушню. Я, чесно кажу, я от зараз розмовляв зі своєю дружиною, я кажу, я вже більше не можу, в мене сил нема. Це багно якби втягують люди, якось мають такий талант, щось таке заявляють, ти бачиш, що це щира неправда, ти починаєш реагувати, і тебе втягують це багно. Досить багна. Розмовляємо, думаємо про те, як дійти до цієї мети. Чи треба нам для цього нічого не робити? Це варіант зберегти обличчя, але ми тоді втрачаємо шанс. Чи треба нам знайти когось з наших лав? Це варіант. Чи треба нам знайти когось з зовнішнього середовища політичного і, провівши перемовини з цими людьми, притягнути їх до більш високих моральних, етичних, політичних стандартів? Це теж варіант. Давайте розмовляти про засоби, дії, методологію, а не про то, у кого яка корона. Бо корону на нас будуть вдягати або знімати
наші нащадки. Це дуже смішно, коли люди, сучасники нашого часу, починають розмовляти про корону. Корона роздається не зараз. Корони будуть роздавати діти та внуки по результатам нашої праці. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Мені треба поїхати купити столика і стільчика. Робота продовжується.